смачний хрустик. Ой, трошки посипалося. На, тримай. Оце майстершевська тарілка. Добре, багато ні. Отак, як сніг. Я оце теж. І тут ще посипати. Та як не хочеш? Давай ще. Давай. Дай. Ну, висипай ціле. Ой, дивись. Бери, змішай сюди, дивись. Воно не пече? Ні, що не пече. Не тою стороною взяла. Все висипалося на стіл. Зробили дитині ці хрустики, а в нас з'їдає цукор. Ану, обернися. Що, цукор класний? Та? Добре, що ще до носа не втерла того цукру. Ей, а ти що, облизуєш і кидаєш назад? Каролін? Смак дитинства. Ням-ням. Хочу там гуляти. Ну, подивись. А Софія? А ти не чула, що на тебе хляпало, ні? Я не чула. Ну, добре. Я сильно хотіла побавитися в болоті після того буревію. Тут нас яму діти вирили і набралася ціла калюша. Добре. Треба почекати, бо вона ще гаряча вона, паличка сирна. Ням-няшка. А можеш мені ще принести смайлики? Кого? Смайлики. Ще смайлики? А сирні палички тобі замало? Добре. Замало. Хотіло 5. Гаряча. Обережно не попечися. Кролінку помили. Ледве відмили від тих боліт і ще зайшли на каву. Айріш. Кава дуже смачненька. А вона захотіла ті сирні палички зі смайликами. Ти його так облизиш, він самий смачний? Ти як киця зараз їсиш. Кролінка вже доїдає свої палички, бо хоче йти на майданчик. Ей, ти на брудне не кидай. Так не можна. Ти вже хочеш йти бавитись на майданчик? Ого, Кароліна вже вон. В неї стільки енергії. Ого, ну ти дуже сильна. Ти так вилізла високо. Коротше, прийдеться мені доїдати. Я буду доїдати, можна, Каролін? Добре, дякую. Так що тобі смачного. Йому ті ще сирні палички. І потім ввечері будемо їсти щось ріденьке. Зубки. Він хоче показати трюк. Давай, тримаєшся? Ого! Оп! Протрималася аж 5 секунд. Зайшли ще в магазин, тому що Україна захотіла пити. А ти сядеш, подивися, а це буде стояти і ти скажеш, це наше. Ага, ясно, щоб ніхто не випив. А ну покажи той сік, який ти вибрала. Дай я подивлюся. Він може бути несмачним. Україна вибрала томатний сік. Дай! Він не солодкий. Він не солодкий? Ти будеш пити? Ну, цікаво подивитися на результат. А тепер треба дивитися, що намальоване. З чим ти вибрала?
А, з бананом можна мультифрукт. Бачиш, тут всякі різні фрукти. А то ж з помідорою. Ну, він теж смачний, але то він не буде солодкий. Він буде такий солений. Все, обрала інший. Я би собі цей випив. Я думав, вона його обере. Але мама її переконала, що томатний сік буде несмачний. Давай візьмемо якісь печиво. Є ще попкорн з карамелькою. Дівчата щось нічого не хочуть. Такий кольоровий, фруктовий. Оцей класний з карамелькою, мені подобається. Керолайночка, а ну покажи, що ти обрала. Ага, в тебе світлофор. Який мені можна? Не можна. Ніякий? Тільки не русе. Ой, чуть не впало. А мамі дасиш? Давай я мамі дам червоний. Який? Не даєш, ні? Два. А може дай одну нам, а ми поділимося з мамою. Розділимо на двоє. Не ділися. Не хоче, щоб не ділилися. Як ввечері виключають світло дуже рано, то граємо з Кароліною таку гру, даю їй ліхтарика, і вона ходить, шукає по цілій хаті жучків. От. Пригодився кейс не тільки для живих жучків, але і для іграшкових. Тут вона вон, садочок вже наловила всяких різних, вона деколи приходить, ловить по одній штуці, показує: тату, дивись, що я зловила, я кажу: окей. Кидай це все в контейнер і будемо потім розглядати через ці от мікроскопки. От, теж цікава забава, вона досить довго то шукає, тим ліхтариком ходить по хаті, вона їх порозкладати по цілій хаті, щоб вона їх шукала. Збільшилося атрибутів Каролінки, додався ще ліхтарик. Ось такий от металевий, він легесенький. На зарядку, ми його заряджаємо от на кабель. Він тримає, ну, хвилин там 20. І довже, Каролінка. Кароліна проснулася і відразу хоче щось малювати. А це що це є у нас? Що це ти намалювала? Сердечко. Сердечко, а це що? А це, а тут також плавки, тут сердечко. А, це, ну, коротше, паспорт того сердечка, плюс ще пишуть тільки таблетки. То я так зрозумів, що це його якась медична книжка, так? І з нею треба це йти така книжечка. В аптеку і купляти ті таблетки? Тут також маленькі дитинки, 4 рази треба купити мамі. Тож 4, а татові 5. Ого, татові більше треба пити, так, таблеток? Каліні дуже подобається бавитися в лікаря. Я коли виросту лікарю. То що, а? Коли виросту лікарю, я буду лікарю. Так? Ого, ти будеш лікарка, і що але ти будеш? Але воно приклеєне. Будеш лікувати діток чи дорослих? Це сердечко, воно приклеєне, тільки не можна його відривати. Не можна? Ну, це блокнотик. А це не приклеєне, ні? Ні. Вчора за вечір випорожнили цілу тарілку з цих от хрустиків. Тобі вони сподобалися, Каролінка? Так. Класні, правда? Але де їх купляли? В магазині ми їх купляли, а потім їх смажили. Так. В піці. Магазин піца, так. От, їх піджарили. Вони от виростали такі от прикольні. Каролінці сподобався цукор. Потім вони розлітали. Такі розлітались. І скажи, ти тікала, бо Олія стріляла, правда? Тут досить небезпечно, ховалася за кріслом, щоб на неї не стрелила олія. Але вони смачні? Чи цукрова пудра смачніша? Цукрова пудра. Я так і знав. Цукрова пудрочка. Ну, от смачні. Деякі, ми просто перший раз їх смажили. Деякі, здається, ні, тут та всі пропеклися. Ні, от з одної сторони треба було досмажити. Це от. Тверденькі. А так в загальному вони бомба. Ямняшки.
І дуже швидко готується, буквально там 2 хвилини і все зготовані. Ринка придумала собі такі маленькі сюрпризики. Вирізає сердечка. Понамальовували їх, зараз їх вирізає. І хоче кожне сердечко комусь присвятити. Вже одне сердечко є з боку «ми». Можете догадатися, це кому. І ще мамі. Лишилося Кароліна. Вже все, секрет відкрила. І лишилося ще 2 сердечка. Як ви думаєте, які?